і Сполучені Штати, і Європа, більше Європи, менше Сполучені Штати, вони декларують, що вони налаштовані виключно на мирне урегулювання конфлікту. Дипломатично. Дипломатично. Але проблема в чому? Що слова Путіна і його справи часто розходяться з реальністю, так? Я абсолютно впевнений, я неодноразово це повторюю, що ми теж за мирне політичне і дипломатичне врегулювання цього конфлікту, але я абсолютно, це для мене аксіома і теорема, що ми зможемо врегулювати цей конфлікт мирним шляхом, маючи виключно при одній умові, що в нас буде відмобілізована озброєна сильна армія. Так? На сьогоднішній день у нас армія відмобілізована, на сьогоднішній день вона в нас сильна, це правда, але вона не озброєна. Російські війська, на відміну від нашої армії, так, вони останніх 15 років досить непогано оснащувалися, у них новітня зброя, у них не глохнуть танки, у них ракети випуску 14-го року, а не 89-го, як у наш, таке інше. Саме тому я ще раз хочу сказати, я виступаю, наприклад, за те, щоб була якась миротворча місія, але паралельно я звертаюся до європейських лідерів, до лідерів Сполучених Штатів, почати нам поставки на першому етапі, можливо, навіть на летальні зброї.